Артем із Кам'янського, студент вищого професійного училища, став номінантом категорії «Герой». Врятував життя дівчинці, яка опинилась під кригою. І це при тому, що сам плавати не вміє. Їхав з учоби в маршрутки. Проїжджали дренажний канал, і один із пасажирів крикнув, що дівчинка тоне. Водитель остановился, открыл двери. Я с товарищем побежали к воде. А дальше там смутно помню. А це Інна навчається в медичній академії і паралельно працює волонтером. Вона створила групу, яка їздить віддаленими селами, надаючи меддопомогу стареньким. До цього її підштовхнула рідна бабуся. Бабушка, яка живе далеко в селі, і вона не завжди могла доїхати к нужним врачам. Ну і я вирішила, що потрібно допомагати таким, як вона. І так і почалася ця діяльність. Наша команда виїжджає в села області і там проводить медичні акції безплатні. І в дальнішому роздає потім медикаменти. Тетяну Волкову відзначили за журналістське розслідування. Дівчина єдина з Павлограда, отже пишається тим, що гідно представляє рідне місто. Проводила розслідування, которая касалась стоимости аренды на рынках Павлограда, и за него получила национальную премию журналистики в области экономики. И я думаю, что это стало одним из решающих факторов. Приємно, що наш колега, журналіст 11 каналу Антон Мачула, також переміг у номінацію «Журналістика» і став одним із тих, хто отримає грошову премію від обласної ради. Кожен номінант, кожна людина отримує 15 тисяч гривень. Враховуючи наше законодавство, це буде десь близько 12 тисяч гривень на роки. Усього номінантів 61. Майже у кожній були представлені діти. Це вперше, коли в конкурсі відзначили юних талантів. Але відтепер вони стануть обов'язковими учасниками. Олена Петриченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.